Ого, як тут красиво, треба тут зробити бункер. Ага, твоя правда. А давайте тут взялет зробимо. Управління тут. А давайте тут зробимо ліжко. Чарлі. Алло, ви що тут робите? Чарлі викликаємо. Так, ми тупі. Ну, нафіг, я краще піду звідси. Що це було? Це той був самий монстр, який мене заразили. Як ти хочеш? Помоги! Нам треба деякий час тут бути, щоб нас цей абубус не замітив. Я згодна. Блін, ну ж бункеру захватили. Що ти там таке? Що ти там дивишся? Показалось. Мені здається, що він уже кудись пішов. Люди, нам треба підготовлюватись до його нападу. Ну, згодна. Ідемо готуватись. Нам треба назбирати палички. Побіжали, поки він ще не прийшов. Where's Martha and Misha, блін? Шукаю чарівні палки. О, що це таке? Ох. Ой, гаш, що з тобою сталося, Алю? Я що не сталося?